Ось морічна дівчинка у Китаї зависла на волоску від смерті. Дитина залишилась вдома сама, і коли почула якийсь шум під балконом, нахилилася, щоб розгледіти, що там, і застрягла між решітками. Сусід знизу намагався самотужки звільнити дитя, але побоявся зашкодити. Врятувати дівчинку допомогли пожежники. Вона була сильно наляканою, втім, обійшлося без травм.